В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. 27 миколаївських правоохоронців вирушили виконувати завдання з охорони громадського правопорядку на територію операції об'єднаних сил у Луганську область. Це поліцейські, які не проходили атестацію або були звільнені зі служби, але в подальшому були відновлені судом або прийняті на службу в поліцію в установленому законом порядку. Протягом 3 місяців стажери будуть забезпечувати правопорядок під час патрулювання і чергувань на блокпостах, охороняти об'єкти життєзабезпечення населених пунктів та здійснювати інші антитерористичні заходи. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївської області. До інших тем. Міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» уклало договір з підрядною організацією, працівники якої розпочали ремонтувати колектор на вулиці Лісковій. Скільки триватимуть роботи і скільки це коштує, дізнавалися наші кореспонденти. Ремонтні роботи на аварійному колекторі розпочали сьогодні вночі. Протягом дня працівники фірми-підрядника знімали асфальтове покриття з проблемної ділянки. Станом на даний час ремонтні роботи з невідомих причин призупинені. Можливо, наразі не повністю погоджена зі службою газу або зі службою обленерго розташування їхніх мереж на цій ділянці, на якій проводяться роботи. Сьогодні ми починаємо різати дорожнє полотно для того, щоб потім розкопувати колектор і його міняти. Буде поміняно 485 метрів каналізаційного колектору діаметром 1400 на новий колектор із нової поліетиленової труби. Сміття забиті сразу. У кошторисі забиті були одразу і насоси перекачувальні, і труби спеціальні пластикові діаметром 100 мм, по котрим буде йти перекачка. В той час, як будуть йти земляні роботи. Звісно, все буде розкопуватись. Роботи по вулиці Лісковій за пропозицією підрядника коштують 8,5 мільйонів гривень. Згідно договору, ремонтні роботи триватимуть 3 місяці. Нагадаємо, аварія на каналізаційному колекторі сталася 30 квітня 2018 року. Тоді протягом тижня сталося 4 проваля на одному колекторі. Місцеві жителі скаржились на неприємний запах та побутові незручності. На все це скаржаться і сьогодні. Кінець апреля, мабуть, почалось десь. Кінець квітня, мабуть, почалось ось тут все це. Так, і довгий час триває. Звичайно, незручності є. Розпочались роботи ось. Розкопали у 2 місцях, все кинули. Приходиш, смердить, неможливо. Кожного дня приходять, дивляться і йдуть. Все. Я проживаю по цій вулиці. Даля і Ліскова. Нас не влаштовують всі ці неприємності, смороди. Неприємності, зловоння. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Каравелове при місцевій бібліотеці діє театральний гурток «Інгульські зорі». Вчора відбулася прем'єра вистави «Аліса в Україні чудес». Гурток при бібліотеці діє 2 роки, стільки ж у Каравелові працює і книгосховище. Ідея ставити вистави належить завідувачці бібліотеки. Коли я пішла в бібліотеку, я подумала, як зацікавити населення села в бібліотеку. Ну і я винайшла такий спосіб вистави. Ну і вистави в нас пішли дуже удачно. Сьогодні в нас 12-та вистава за 2 роки. Всього у гуртку 25 учасників – це жителі села Куравелове. Обмежень за віком немає. Долучитись може кожен охочий. Юліанна Пташкограй грає у гуртку 2 роки. Сьогодні дівчина виконує роль чеширського кота. Люблю грати, люблю творчу діяльність. Наші дітки не дуже зараз люблять читати книжки, а за счет того, що ми можемо показати це виставою, вони залюбки ходять і знають нашу, ну, українську літературу, мірову літературу. Остання книга, яку прочитав Артур Данилов – «Аліса в Україні чудес». Також хлопець дивився фільм, тож сюжет йому знайомий. Але Артур вирішив подивитись і виставу. Дуже буде цікаво. Теж хочеться побачити, хто буде виступати, що будуть розказувати. Може, щось теж додадуть до вистави, прикрасять. Я чеширський кіт. Скажіть краще, куди мені звідси йти? А куди ти хочеш побрати? Мені вже все одно. Тоді і все одно куди йти? Наступна вистава у виконанні театрального гуртка «Інгульські зорі» буде Наталка Полтавка. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Поки це все. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтеся.